Друзі, вітаю на каналі Верба. З вами Ніка Мінченко, ваша учителька української мови. І сьогодні ми поговоримо про лексику, пов'язаною з такою людською емоцією, як злість, anger. І я нагадую вам, що усі слайди з усіх моїх відео доступні усім моїм патронам на Патреоні, а також моїм спонсорам на Ютубі. Отже, всі посилання в описі до відео, якщо вам це цікаво. І почнімо. Я буду давати вам слово українською, потім його переклад, картинку і приклад. Отже, злість. Це anger. І приклад. Злість – це одна з базових людських емоцій. До речі, це іменник жіночого роду з м'яким знаком у кінці. Злість – вона. Також ми маємо іменник середнього роду – зло. І це більш абстрактне поняття. Зло можна перекласти як evil. Наприклад, добро завжди перемагає зло. Також ми можемо утворити прикметник. Злий, зла, зле або злі. І це може бути або angry, або evil. Наприклад, він сьогодні дуже злий. Тобто у нього такий настрій. Або злий може бути загалом за характером. Також ми можемо сказати злобний, злобна або злобні. І це вже ми частіше кажемо про характер людини або тварини. Тобто full of anger або evil, наприклад. Він має дуже злобний характер. Тобто він хоче спеціально робити зло іншим. А злий – це просто емоційний стан людини. Я сподіваюся, різниця тут зрозуміла. Рухаємося далі. Дієслова. Ми можемо сказати «злитися на когось». Наприклад, матір злиться на дочку, тому що вона погано поводиться. Злиться, тобто показує цю емоцію. Або ми можемо сказати це слово без закінчення «ся». Злити когось, тобто зробити іншу людину злою. Наприклад, краще не зліть мене, бо я вам покажу. Також ми маємо прикметник сердитий, сердита або сердиті. І це також синонім до слова злий. Цей прикметник показує емоційний стан. Наприклад, він має дуже сердитий вигляд. Сердитий. Наче він у поганому настрої. І також ми можемо утворити дієслова «сердитися» або «сердити». Наприклад, він сердиться на неї. Тобто вона робить його сердитим. І ці дієслова будуть синонімами до дієслів «злитися» та «злити». Також ми можемо використовувати ці дієслова з префіксом «роз». «Розізлитися», тобто «to get angry», «почати злитися», або «розсердитися», синонім до «розізлитися». Приклад. Керівник розізлився або розсердився на працівника і вигнав його з офісу. Ці дієслова будуть синонімами. Або ми можемо сказати «розізлити» або «розсердити», коли ми робимо іншу людину злою або сердитою. Наприклад,
наречений розізлив або розсердив наречену, бо запізнився на весілля. Тож вона розсердилася. Також ми маємо ще сильніший емоційний стан, ніж просто злість. І це буде або гнів, або лють. Гнів і лють – це іменники. А, до речі, лють також жіночого роду. Приклади. Гнів і лють – одні з найсильніших людських емоцій. І від цих слів ми також можемо утворити дієслова. Розгніватися, наприклад, на когось, або розлютитися на когось, або просто розгніватися, розлютитися. І приклад. Він розгнівався або розлютився, коли почув новини. І також я хочу дати вам декілька фраз, які ми використовуємо, щоб сказати, що ми маємо дуже поганий настрій і нам усе не подобається. Ми можемо сказати «мене бісить» або «мене бісять» і сказати, що саме, що робить нас злими. Наприклад, «мене бісять люди, які курять у публічних місцях». Також ми можемо сказати фразу синонім «мене дратує» або «мене дратують» плюс accusative case. Наприклад, «мене дратують шумні сусіди». Або можна сказати ідіому «доводить» або «доводять мене до сказу», тобто «drive me crazy». Наприклад, «мене доводять до сказу таксисти, які порушують правила». Усі ці три фрази є синонімами. «Мене щось бісить», «мене щось дратує» і «щось доводить мене до сказу». І на цьому у мене все. І я б дуже хотіла побачити ваші приклади з цими дієсловами. Або, може, іншу лексику, яка пов'язана з цією темою. Які ще фрази або корисні слова про емоцію злість ви знаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І також, будь ласка, поділіться цим відео у ваших соціальних мережах та поставте йому вподобайку, не забудьте. І також нагадую, що ви можете підтримати школу Верба та цей YouTube-канал через мій Patreon або напряму через YouTube Membership. І всі слайди доступні усім моїм спонсорам та патронам. Саме завдяки цим людям, які підтримують мене, я продовжую робити корисний контент з вивчення української мови для вас, друзі. І я вам дуже-дуже вдячна за це. Отже, на сьогодні це все, і я побачу вас уже наступного тижня. Гарних вихідних і до зустрічі, друзі. Бувайте!